Дякую. Шановний Володимире Борисовичу, фракція Радикальної партії звертається для вас щодо невідкладного подолання проблеми безробіття, відродження промисловості. Ми наполягаємо наступного тижня, не відкладаючи, створити при уряді комітет підтримки розвитку промисловості. На першому ж засіданні цього комітету розглянути питання проблем з перевезенням Укрзалізницею вантажів для української промисловості, через яку сьогодні країна втрачає експортну виручку. Також ми наполягаємо на переході від декларацій до реальних справ, щоб ми запровадили в країні такі інструменти, як індустріальні парки. Причому передбачили не тільки те, що сьогодні прийнято за основу в парламенті, а запровадили на їх території міжнародний арбітраж, щоб там діяла юрисдикція міжнародних судів. Друге, якнайшвидше підтримати від уряду і прийняти в парламенті закон про експортно-кредитне агентство, для того, щоб здешевлювати кредити українським виробникам. Тоді буде наповнення державного бюджету, тоді можна буде підвищувати заробітні плати і пенсії, щоб їх не з'їдала інфляція. Такий план ми пропонуємо уряду і просто... Дякую, будь ласка. Дякую, вельмишановний Вікторе Валерійовичу. Таке враження, що ви читаєте наші думки, думки уряду. Декілька місяців ми витратили на те, щоб підготуватись до створення комітету відродження промисловості. В жовтні місяці він буде створений. Дуже запрошую вас взяти безпосередню участь у його роботі. І насправді я абсолютно переконаний у тому, що тільки через зростання національної економіки ми можемо побудувати якісні умови життя для українців. Все інше через друкований станок – це все не працює. Це робили до нас всі. Всі хотіли бути гарними тільки сьогодні, тільки зараз, і чому всі працювали під якісь вибори. То парламентські, то президентські, то ще якісь. Нам потрібно працювати не під вибори, а нам потрібно працювати на українського громадянина. І робити це постійно. Тому наше завдання. Ми створюємо офіс інвестицій, ви про це знаєте, супроводження інвестицій. Будемо супроводжувати всі спочатку великі, середні інвестиції в Україні, а далі будемо будувати таку мережу. Я би хотів, щоб в кожному підприємстві були, ми мали інформацію про те, що вони вчасно повертають ПДВ, що в них немає ніяких знущань з боку контролюючих структур, що у них немає жодних проблем з погодженнями, що у них немає проблем при перетині кордону, при імпортно-експортних операціях і так далі, і так далі, і так далі. Наступна позиція – це комітет промисловості, який буде інтегрувати в собі і аналізувати всю проблематику в промисловості, яка є. На превеликий жаль, сьогодні в цій сфері у нас є величезні виклики, але я знаю, що ми маємо надзвичайно серйозний потенціал для створення нових робочих місць, для підвищення заробітної плати українців, для вироблення конкурентного національного продукту. В зв'язку з тим, я абсолютно повністю підтримую як ідею створення індустріальних парків. Я би дуже хотів, щоб вся Україна була індустріальним парком, але треба рухатись покроково. Перше, що ми маємо зробити, це насправді створити індустріальні парки, які будуть мати привабливі умови для залучення інвестицій порівняно з нашими сусідами, з тими країнами, які дають такі сьогодні можливості. Я вважаю, що міжнародний арбітраж – це абсолютно нормальний крок, який може додати впевненості для бізнесу інвестувати в економіку нашої країни. Тому теж цю позицію ми будемо підтримувати, вважаємо її абсолютно правильною. Єдине, що нам потрібно створити такі умови, де буде високотехнологічне обладнання, де будуть створені робочі місця, де будуть реально сплачуватись достойні заробітні плати і вироблятись конкурентний продукт. Ми будемо в це інвестувати всі наші зусилля. Я дякую, що в парламенті був проголосований ряд законодавчих ініціатив, і ми очікуємо їх розгляду у другому читанні та в цілому. В тому числі експортно-кредитне агентство. Ви подивіться на нашу міжнародну торгівлю. Ми сьогодні маємо невикористані резерви. Ми багато зараз отримуємо проблем з точки зору виходу на інші ринки. Ми маємо сьогодні недовикористані можливості присутності українських товарів на міжнародних ринках. Для цього нам треба створювати механізми, в тому числі ЕКО, які дають можливість нам підтримувати наших виробників,
і підсилювати експорт продукції. Це все знані в світі інструменти, які час від часу використовувалися в тих чи інших країнах. Наше завдання – це зробити якісно, швидко і чітко. І саме головне – не просто приймати рішення, а запустити їх в реалізацію. Тому хочу ще раз закликати всіх працювати як єдина команда, як збірна України на чемпіонаті економічного розвитку і перемагати. Дякую. Дякую, пане прем'єр-міністр. Колеги, час вичерпаний.